Наталія Марценюк, і я з України. За освітою я зовсім теж не маю ніякого відношення до художників, але 10 років це було як хобі, а з початком війни так хотілося малювати, нібито дихати. І от з тих пір я пензля з рук не випускаю, щоденно стараюся щось творити. Спеціально для фестивалю в Лондоні я от зробила таку картину, називається «Зустріч». Це зустріч військового, який приїхав у коротку відпустку, довгоочікувана, бажана зустріч з коханою дружиною. І чи є такими сумісними поняттями, як війна і кохання? Адже війна – це смерть, а кохання – це навпаки життя. І от я своєю картиною якби довожу, що українці, попри важкі випробування війною, вони не перестають любити. І от дуже хотілося показати емоції військового, його радість від зустрічі, його біль від втрат, від горя, від руйнувань, від того, що він бачить щодня. От. І навіть не те, попри те, що він такий от весь в емоціях, в горі, можна сказати, він не забув про квіти для своєї коханої. І через емоції свого героя я передаю емоції та біль всієї країни. Тут на картині зображено його мирне, щасливе життя довоєнне, коли він ще ось він, як думки вони ніби пересікаються, такі от в тумані, коли він ще познайомився з своєю дружиною, тут в них одна дитинка, тут в них дві дитинки, тут вже їхній будинок. От ці думки як нашаровуються ніби одна на другу. І реалії подія сьогодення. От те, що ми маємо, це чисто документальні, оці от нічого не вигадано, те, що ми маємо, те, що нам принесли наші вороги. І не як підводити підсумок, не опускаючи руки, а підносячи їх у молитві, ми перемагаємо. З вірою, надією і любов'ю, автор картини Наталія. Дуже щиро дякую Богу за цей день, щиро дякую організаторам фестивалю. От, і велике спасибі. Нехай правда переможе. З Богом нам усім.